А сама глаукома, вона тиміковарна, що вона, як правило, проходить безсимптомно. Це як? Ну, людина може навіть не пред'являти ніяких скарг. От ми, чого ми робимо дні глаукоми, определяємо давлення, чого? Щоб виявити. Буває часто, що ми виявляємо случайно глаукому. Приходить на правогляд людина, міряє тиск, а всім після 40 років, раз в 3 роки потрібно міряти тиск. Так у нас заведено. І знаходимо, якщо вже людина звертається з скаргами, то це вже перша стадія глаукоми, це точно. А глаукома може виникнути внаслідок високого тиску? Ну, одна із причин глаукоми – це підвищений тиск. І ми його, як правило, виявляємо. Пане Ігорю, а які ще причини виникнення глаукоми є? Ну, є багато факторів ризику. Перший фактор ризику, можливо, це вік старше 40 років. Говоримо про те, що глаукома є наслідком погіршення, наслідком поганої мікроциркуляції в оці, як одним з факторів. Після 40 років судинна система наша вже має певні зміни. Через те, чисто по віковим змінам, ми можемо отримати підвищення внутрішньоочного тиску і розвиток глаукоми. Національність грає велику роль. Наприклад, закрита кутова глаукома більше зустрічається в афроамериканців. Скажімо, грають роль супутні захворювання. Факторами ризику є гіпертонічна хвороба, цукровий діабет, які теж приводять до погіршення мікроциркуляції і розвитку глаукоми. Спадковість. Якщо у одного з батьків є глаукома, великий ризик виникнення у нащадків глаукоми також. Це правда, що глаукома не лише захворювання ока, а також це може бути і захворювання мозку. Ну, є така теорія, яка говорить про те, що це захворювання і нервової системи. Чесно кажучи, інколи, коли ми робимо, ну, з якоїсь причини МРТ у хворих з глаукомою, знаходимо атрофію кори головного мозку. Через те можна це розглядати такий загальний нейродистрофічний процес. Як можна запобігти розвитку глаукоми? Що касається глаукоми, то профілактика глаукоми, вже якщо вона виявлена, то я вважаю, це регулярно відвідувати лікаря і регулярно закапувати краплі. Ті, які призначив лікар. Чи це монотерапія, чи це комбіновані препарати. Не виходити з поля зору лікаря. Чого? Тому що настає якийсь определений момент, коли каплі можуть не допомагати. Тоді треба або міняти крапельки, або оперативно. А крапельки має виписувати тільки лікар? Так, то самому в аптеці піти купити не можна. Просто крапельки мають різний механізм дії, і людина не може знати. Ми через те ложимо людину в стаціонар, якщо є підозра на глаукому, робимо обстеження і визначаємо, чи там збільшена продукція рідини, чи там відток порушений, чи там закрито кутова глаукома, кришталик великий. Тобто ми маємо визначити причину виникнення цієї глаукоми. Тоді вже, звісно, назначаємо патогенетичні крапельки.